Всім привіт! Перед вами унікальний електробайк українського виробництва Longrange Performance. Це найпотужніший в світі електробайк форм-фактору City Coco, тобто великий самокат на широких колесах. В цьому огляді ми продемонструємо, на що він здатний. Також ви побачите, як працює найновіша двостороння сигналізація та багато чого іншого. Найчастіше питання – скільки на одному заряді проїжджає Longrange Performance? Це залежить від кількості встановлених акумуляторів. Максимально 3 АКБ ємністю по 77,7 вольт – 18 ампер-годин. На одному заряді ви проїдете до 200 км при швидкості 35 км за годину або 140 км в середньому міському режимі. Акумулятори швидкознімні, тому заряджати їх можна в будь-якому місці, де є розетка 220 вольт. Кожен акумулятор важить по 9 кг. Максимальна швидкість повного заряду – за 1,5 години. Номінальна потужність двигуна не перевищує 3 кВт. Тому для експлуатації даного електроскутера вам не потрібні ні реєстрації, ні водійські права. При цьому максимальна потужність більше 20 кВт, і це дає можливість прискорюватися від 0 до 70 км за годину всього за 4 секунди. Швидкість 100 км за годину. Сильно вражає і обертаючий момент. На будь-яку гірку Longrange Performance затягне пасажирів з будь-якою вагою. До цього електробайка ми також виготовляємо приставку «Фаркоп», який встановлюється всього за хвилину. Завдяки широким колесам електробайк чудово тримається на дорозі навіть з навантаженням під тонну. При збірці Longrange Performance ми використовуємо найякісніші та найпотужніші електричні компоненти, які є на ринку. Тому електробайк такого форм-фактору з такими характеристиками не можна купити ніде, ні в Китаї, ні в Європі, ні в Штатах. Контролер двигуна з векторним керуванням. Тому вам доступний надзвичайно плавний старт в будь-якому режимі. Режимів потужності тут 3, тому їзда буде комфортна для кожного водія та пасажира. Також телефону контролер дозволяє налаштувати дуже багато різних параметрів. Наприклад, фазний та батарейний струм, потужність рекуперації, а також можна дивитись споживання в ватах на кілометр та температуру двигуна і контролера. Роз'єми, проводки, контролер двигуна та акумулятори герметичні, тому ви спокійно можете їздити і в дощ. Широкі колеса роблять Longrange Performance унікальним електробайком, адже це відмінне щеплення з любим дорожнім покриттям та малий гальмівний шлях. Раму ми виробляємо в Україні і даємо на неї гарантію, тому ви можете бути впевнені в її міцності. Крила ми виготовляємо з скловолокна. На Longrange Performance ми встановили найсучаснішу двосторонню сигналізацію з радіусом роботи до 100 метрів. При спрацюванні сигналізації електробайк подає гучний сигнал і блокує заднє колесо. Блок сигналізації має окреме живлення, і тому навіть якщо акумулятор розрядився, пульт сигналізації повідомить вас про спробу угону за допомогою гучного сигналу та вібрації. На пульті сигналізації є кольоровий дисплей, на якому відображається рівень сигналу зв'язку з байком, рівень заряду акумулятора електробайка та батарейки самого пульта. На кермі Longrange Performance встановлений тримач для телефону з можливістю його підзарядки. Сподобався електробайк? Приїжджайте на безкоштовний тест-драйв до нашого магазину Ride Bike Shop.